На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання. У першій частині про таке. Далі коротко. У Коломиї комунальники чистять сухі та старі насадження. Паралельно виникає купа незручностей. Із квітника Коломиянки викопали магнолію, який понад 20 років. Відеокамери зафіксували момент злочину. У відділку поліції проводив прийом громадян заступник начальника головного управління Олег Йосипів. Поліція прискіпливо перевіряє пасажирський транспорт напередодні зими. Про це та інше детальніше. Дерева обрізали, а гілля лишили. У Коломиї комунальники чистять сухі та старі насадження. Щоправда, вчасно вивозити гілляки встигають не завжди. Обрізають дерева на бульварі Лесі Українки. Коли наведуть лад, ми розпитали у заступника міського голови Богдана Федорука. Комунальники в першу чергу чистять дерева, які можуть заважати руху чи пошкодити припарковані авто. Це в основному центральні вулиці Коломиї, розповідає заступник міського голови Богдан Федорук. В першу чергу всі дерева, які знаходяться над проїжджою частиною, там, де паркуються машини, там, де ходять коломияни, там, де гуляють мамочки з дітьми, ну, такі місця, центральні вулиці. От так, наприклад, бульвар Лесі Українки. Можна багато говорити, що це легень, це дійсно дерева, це легені міста, у нас багато, але ми мусимо привести це в порядок, зробити таку санітарну обрізку і привести ці дерева до висоти не більшої 15 метрів. Мусимо їх пообрізати, тому що дерева вже по 45 метрів нема технічної можливості, не буде, точніше, потім їх зрізати і підчистити. Тому зараз велика увага буде приділятися іменно центральним дорогам. Коломияни нарікають, комунальники дерева чистять, а от гілляки залишають. Їх можна побачити не лише біля смітників, а й в інших місцях. Ця проблема вже найближчим часом буде вирішена, обіцяє Богдан Федорук. Поміняло діяльність комунальне підприємство, на базі якого створено зелене господарство. Саме воно здійснює санітарну очистку дерев, аварійну різку дерев. Сталося так, що під час цього переходу на іншу діяльність, у нас звільнилось багато людей. І були проблеми, і є в декількох місцях, де ми не встигли вивезти. Але ми зараз це налагоджуємо. Зараз робота підприємства стабілізувалася. Я думаю, що у короткий період часу ми повивозимо все, що стоїть з гілля і з порізаних дерев. Матеріал, який може піти для опалення, використовують за призначенням, переконує заступник міського голови. Цим займається підприємство «Коломия Теплосервіс». Для гілок є спеціальна машина, яка їх подрібнює. Ми порізний матеріал, який йде з міста, ріжемо на дрова і доставляємо Коломиї теплосервіс. Воно ставиться на прихідну, є процедура, так ми його використовуємо. То, що гілки, у нас є спеціальна подрібнююча машина на базі трактора «Авант». І ми подрібнюємо. Цього року пробуємо запустити і зробити гумус, який у нас був проєкт румунський. Будемо пробувати робити кагати, мішати це з покошеною травою, і таким чином утворюється гумус, який ми будемо використовувати на свої клумби. Ну, це тільки такий стартовий. Будемо бачити, як це нам, бо є проблеми спрезентувати цієї роботи, нема у програмі. Ну, будемо робити зміни, будемо пробувати. Наступного року комунальники візьмуться за парк Шевченка. Там планують залишити дерева, які є на обліку. Інші викорчують. Також Богдан Федорук хоче збільшити кількість працівників у зеленому господарстві, аби за кожною відпочинковою зоною були закріплені люди, які постійно стежитимуть за насадженнями та їхнім належним виглядом і станом. Через те, що на бульварі Лесі Українки комунальники чистять дерева, водії змушені об'їжджати вулицею Ольги Кобилянської. Вона відома своїм жахливим станом. Тепер тут взагалі хаос. Багнюка, автівки їздять тротуаром, ледве розминаються на фактично непроїзній дорозі. Мешканці цієї багатостраждальної вулиці звернулися до наших журналістів. Про майбутнє однієї з важливих транспортних артерій Коломиї – дивіться далі. Ось так виглядає вулиця Ольги Кобилянської в Коломиї. Водії, які знають про жахливий стан цієї дороги, завжди її оминають. Але коли чистили дерева на бульварі Лесі Українки, тут довелося їздити і автівкам, і громадському транспорту. І не лише дорогою, а й тротуаром.
Мешканці вулиці забили на сполох. Кажуть, це фактично непроїзна вулиця. На відчіпне зроблена каналізація, багнюка. Кажуть, уже не можуть дочекатися, коли одна з основних транспортних артерій міста буде капітально відремонтована. Незавершене будівництво капітального ремонту, так званого, каналізаційних систем і водяних. От. І наразі ми маємо дуже складну систему з нашою дорогою незавершену. І маємо проблеми з тим, що пустили весь транспорт на нашу вулицю. От. І ми хотіли би це питання підняти для того, щоб міська влада і поліція звернули увагу на нашу вулицю, тому що вона досить важлива, ця вулиця, і при закритті бульвару Лесі Українки весь транспорт проходить через нашу вулицю. Так само хотів би звернути увагу, що водоканал не завершив свої роботи, і це проблема, власне, через це. Є будівництво котеджу на нашій вулиці, і сюди заїжджають 20-тонні, мабуть, машини, які просто ламають каналізаційну систему, яка є не закрита повністю, яка не засипана твердою фракцією. Я так розумію, що це є велика шкода для цієї вулиці. Дуже шкода, що вкладені кошти будуть просто знищені. Дізнатися про долю багатостраждальної вулиці Кобилянської йдемо до заступника міського голови Богдана Федорука. Він курує в місті комунальні питання, тому ситуацією повинен володіти. Він каже, вже цього року роботи з каналізацією будуть завершені, а от капітальний ремонт дороги розпочнуть навесні. На даний момент на вулиці Кобилянської роботи по каналізації та водопроводу ми завершили. Залишився лише один момент. Неправильно відмірені були висоти і переключення каналізації в інший колодязь. Це буквально десь дистанція коло 5 метрів на початку на вулиці, з'єднання з вулиці з бульваром Лесі Українки. І після того ми проведемо вже роботи по відновленню дорожнього покриття. Вулиця Кобилянської – це одна з перших доріг, яка буде в капітальному ремонті на наступний сезон. Тому ми, в принципі, цю вулицю мали робити за рахунок Світового банку, але ми розпочали це за фонд розвитку. Гроші були виділені на статутний капітал водоканалу, так як знали, що ми цю дорогу обов'язково маємо привести у порядок. А були терміни, які ми не знали по роботі з Світовим банком, тому прийнято було рішення проводити роботу негайно за кошти міста. Робота була дуже важка, там були якісь проблеми з людьми, ми їх вирішили. Перехід був через мостик в кінці вулиці. Там зараз маємо довести роботи по відведенню води з дороги. Ну і все, і будемо проводити вже дорожні роботи. По відновленню дорожнього покриття роботи почнуться навесні. По переключенню каналізації буквально ближчі тижні. Ми прогрейдеруємо і відсипемо щебнем, і доб'ємося там чистоти. Ймовірно, вже навесні коломияни зможуть побачити оновлену вулицю Кобилянської. А усі, хто буде причетний до її відновлення, виконуватимуть свої роботи на совість, усвідомивши врешті, що роблять її не лише для себе, а й для своїх дітей. Хотів би принести вибачення за тимчасові незручності жителям вулиці Кобилянської. Хочу пообіцяти, що ми обов'язково цю вулицю приведемо в порядок. І вона буде повністю зроблений капітальний ремонт, повністю відновлене дорожнє покриття, тротуари, зелені зони, все так, як має бути. Там зараз доробляють дуже гарний проєкт на неї. Так що я думаю і прошу ще трішки потерпіти, і все має бути там добре. Вкрали дерево. З квітника коломиянки викопали магнолію, який понад 20 років. Інцидент трапився на вулиці Січових Стрільців. Прикро, але це не поодинокий випадок, коли нищать та викрадають насадження у нашому місті. Часто люди не звертаються до правоохоронців, хоча за такий злочин передбачена кримінальна відповідальність, якщо ціна рослинки більше 160 гривень. Якась гадина прийшла і поломила повністю всю алею сакур. Цей запис зроблений влітку цього року. Тоді невідомі знищили близько 30 саджанців сакур, які росли біля міського озера. Місцевому депутату і підприємцю Роману Крутку ледь вдавалося дібрати слів, щоб висловитися про нищівників японської вишні. Для чого це було робити? Для чого?
А це вже сьогодні. Соціальна мережа Фейсбук рясніє повідомленнями людей, які бідкаються, що біля їхнього дому чи магазину викопали або зламали рослинки. Туї, ялинки і квіти. Дехто навіть ділиться відео із камер спостереження, де добре видно, як псевдогаздиня порається не у своєму квітнику. Лідії Кабіній, 86. Жінка хоча й мешкає в багатоповерхівці, та має два великих квітники. За металевою огорожею, яку пенсіонерка встановила, сортові троянди, гортензії, тюльпани, дервоподібна півонія, айва та навіть магнолія. І все це у центрі Коломиї. Воно гарно цвіте. Схоже, така краса мила не лише пані Лідії, бо в період цвітіння тюльпанів їх до єдиного вирвали із корінням. Посчитала їх 150 штук, а рано встаю, нема. Жінка написала заяву до поліціянтів та знову почала збирати гроші із пенсії на нові цибулинки тюльпанів. А щось знову гості у її квітнику. Цього разу викопали магнолію. Жінка із донькою ледь стримують сльози, бо кажуть, деревце більше 20 років доглядали. Цьогоріч магнолія вже була майже 3 метри заввишки. Всіх оточуючих в нашому керунку радувала квітами магнолія такого сорту, як на вулиці Театральній. Цього року вона принесла 32 квітки. Я її купила маленьку, дуже дорого. Підливаю, підсипаю. І так всі тішились. А тепер нема. Села нема. Викопали одна яма. Жінки здогадуються, дерево викорчували ті, хто добре знав, що це за рослина. Людина мала знати, що вона робить, бо деревина стояла без квітів і без листя. Керівник Коломийської поліції каже, за такий злочин передбачена відповідальність. Покарання залежить від вартості викраденої чи знищеної рослини. Ціну встановлює тварознавчий експерт, розповідає Остап Білейчук. Що її ціна вища за 160 гривень. Значить, це є кримінальна відповідальність. Якщо ціна нижча, це є адміністративна відповідальність. Нещодавно місцеві правоохоронці впіймали зловмисника, який примудрився викорчувати кілька сотень молодих дерев у Коломиї. Ми встановили цього злочинця за допомогою камер відеоспостереження. Зараз він якраз буде притягуватись до кримінальної відповідальності. Знайти крадіїв, які погаздували у квітнику пані Лідії і викорчували магнолію, було б значно легше, продовжує Остап Білейчук, якщо б їх теж зафіксували камери відеоспостереження. А тим часом жінки не приховують розпачу і дуже просять. Якщо ви бачили горе садівників в ніч на 10 листопада, які викопували магнолію на Січових Стрільців 27, зателефонуйте 2-71-81. Ті, хто бачив, як хтось ніс лопату, деревину в нашому районі, приділив цьому факту увагу. А ще жінки мають інформацію для злодіїв своєї магнолії, які, схоже, геть нічого не тямлять у садівництві. 7 місяців вона вже не садиться, вона не прийметься. Вона ні там, ні тут немає її. Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК. Люди почали більше довіряти правоохоронцям. Таку думку висловив представник обласного управління поліції, поспілкувавшись з коломиянами. Олег Йосипів провів прийом громадян у приміщенні Коломийського відділку. Старший лейтенант у жовтні призначений на посаду заступника начальника головного управління Нацполіції у Івано-Франківській області. До цього був головним очільником патрульних у Чернівцях. 28-річний Олег Йосипів – уродженець Нових Кривотулів Тисменицького району. Був заступником начальника патрульної поліції Івано-Франківська, потім очолив патрульних у Чернівцях, а місяць тому повернувся на Прикарпаття виконувати обов'язки заступника начальника головного управління. Він прийшов Майдан, допомагав формувати батальйон «Київ-1», служив в АТО, пройшов відбір у київську поліцію. Знає про проблеми простого люду, не з владних кабінетів. Для нього важливо допомогти українцям і працювати для усіх на одному рівні. Сучасний полісмен каже, що нова поліція – це має бути служба, яка допомагає, а не карає. Показником для нас, як для поліцейських, що ми правильно рухаємося, є довіра людей до нас. Як заслужити довіру? Тільки потрібно, щоб люди бачили, чули і відчували підтримку населення, що ми справді допомагаємо. Нам потрібно більше комунікувати. Важливий зворотній зв'язок від людей, тому що якщо ми не будемо мати зворотнього зв'язку від людей, ми не будемо чути їх, ми не будемо розуміти, в якому напрямку нам дещо змінити, можливо, треба чи переналаштувати. Саме тому традиція робити виїзні прийоми залишається у робочому графіку Олега Йосипіва. На новій посаді кілька днів тому вже відвідав Косів, наступною була Коломия. Працював не на кількість, а на якість. Прийом тривав більше як 2 години, вислухали 6 осіб. Поліцейський зауважив, що більшість відвідувачів були підготовлені з необхідними документами та інформацією.
І сподівалися тільки на цю зустріч, бо пройшли вже багато кабінетів. І кажуть, ми вже не знаємо, куди звертатися, ми прийшли зараз до вас, ми прийшли в поліцію. І особисто я, як заступник начальника головного управління, будемо і керівник відділу поліції, будемо брати на контроль ці всі справи, будемо, можливо, ті забуті ще колись, дуже давно нашими попередниками будемо піднімати, що ще є, що є в наших повноваженнях, будемо десь давати хід, можливо, додатково вникати, розбиратися, давати відповідні доручення для того, щоб люди відчували, що поліція насправді допомагає, що поліція створена для допомоги. Начальник поліції Остап Білейчук запросив на зустріч і представників влади, аби познайомити з новим керівництвом та поділитися ідеями. Заступник міського голови Богдан Федорук попросив збільшити кількість патрулів і транспортних засобів, бо є ділянки дороги, які потребують посиленого контролю. У нас є декілька доріг, тобто автомагістралі державного значення, де швидкість висока, це є проблема вулиця Карпатська, вулиця Шкибліка, Петлюри, де патрулювати їх частіше. Там висока небезпека, багато є ДТП. Наразі у Коломиї є 5 груп швидкого реагування, це найбільша кількість в області. Олег Йосипів погоджується, що їх варто збільшувати, але найближчим часом зробити це не зможуть. Єдине, що можемо обіцяти, максимально по мірі можливості залучати придані сили, це екіпажі патрульної поліції з Івано-Франківська, з Чернівців, але ми розуміємо, що коли ми залучаємо з інших населених пунктів, ми десь там трошки послаблюємо. Тому все повинно відбуватися розумно, розсудливо і планово. Коломийський район зауважень до поліцейських немає, за роботу дякує. Що стосується захисту, зокрема сьогоднішньої події, захисту законних прав і інтересів громадян, то завжди при прийомі громадян головою райдержадміністрації у нас так вже прийнято, це як практика, завжди представники різних галузей і, зокрема, керівника Коломийського відділу поліції. Питання вирішуємо відкрито. На сьогоднішній день таких проблем, слава Богу, і в середовищі громадянському немає. Аналізуючи загальну ситуацію, Олег Йосипів бачить дві серйозні проблеми – п'яних водіїв та шалену швидкість. Це стосується не тільки Коломиї, хоча ми й на першому місці по ДТП цього року. Пропонує органам місцевого самоврядування проводити профілактичну роботу, запроваджувати тематичні проекти. Засоби масової інформації закликає транслювати та писати матеріали, де основним меседжем має бути вислів «Водій, повертайся живим додому, там тебе чекають». Зі свого боку проводять відпрацювання, залучаючи патрулі сусідів Чернівців. За місяць було вже 2 таких спільних рейди. Поліція без громадських активістів, без просто небайдужих громадян, без влади, без інших осіб, українців, ми самостійно нічого не можемо зробити. В нас є одна спільна мета – зробити нашу область зразковою, максимально безпечною і комфортною для проживання. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. Майже 500 автобусів обслуговують населення Коломиї та району. Напередодні зими на ці транспортні засоби особливу увагу звертають правоохоронці. Проводять комплекс профілактичних заходів на автомобільному транспорті «Перевізник зима-2017». Ми подивилися, як усе відбувається, і далі про це матеріал. Повороти! Задний хід є! Повороти! Правий поворот! Це Володимир Михайлович. Ось так голосно кричати входить в його професійні зобов'язання. А ще лазити під автобусом, там теж галасувати та грюкати. Грудям пошатай! Добре! Володимир Лубів – механік. Перед тим, як автобус виїжджає на рейс, фахівець перевіряє технічний стан транспорту. Ось і зараз знайшов несправність. Габаріти включи! Верхній правий габарит не світить. Це кожного дня. Машина, коли виїздить і коли заїздить. Це любий маршрут на таку підготовку дається коло 5 хвилин. Напередодні зими такі перевірки роблять особливо прискіпливо, бо погода погіршується і є небезпека. Основні несправності ходова, рульове, колеса,
світові прибори і тому подібне. У цей період на ці транспортні засоби особливу увагу звертають і правоохоронці. Проводять традиційний комплекс профілактичних заходів на автомобільному транспорті «Перевізник зима-2017». З 17 листопада по 17 грудня проводиться комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Перевізник зима-2017». Комплекс заходів спрямований на попередження аварійності на пасажирському транспорті, зниження аварій ДТП за участю автобусів, а також попередження таких ситуацій. Під час рейдів патрульні перевіряють стан автобусів і перед виїздом, і вже безпосередньо на дорозі. У нас проходить зараз операція комплекс профілактичних заходів «Перевізник зима-2017». Під час цієї операції автобуси перевіряємо, чи готові до зимнього періоду. Тут відображається відмітка «Технічний стан», це передрейсові перевірки технічного стану автобуса, а також проходження лікаря під час виїзду, медогляд. Двері працюють, задні ось відкривається. Прийти, будь ласка. Комплектація в автобусі є, аптечка у вас, вони гасні. А ось так мають виглядати ідеальні колеса. На даному автобусі видно, що автобус підготовлений до зимнього періоду, так як встановлені нові колеса. Ми бачимо гарний протектор шин, значить автобус повністю поміняні. Я бачу з однієї сторони і з іншої сторони колеса, значить автобус готовий до зимового періоду. Бачите, у вас найкрутіші колеса. Колеса мені видно, що не поставили. Цього водія добре знають поліцейські, бо чоловік за кермом уже 40 років. Запевняють, що фахівець сумлінний. Юрій Талашок каже, якісні шини, заміна мастил та добрий підігрів салону – це ті основні моменти, на які звертає увагу з настанням перших холодів. Переконаний, зима не жарти, а він за кермом відповідальний за життя людей. У нас в Коломиї більш-менш автобусні перевізники такі сумлінні. І не можу сказати, щоб десь були такі автобуси вже добиті до ручки. Хоча в нинішній час дуже тяжкий. Ми не можемо поновити склад. За годину чергування з патрульними серйозних порушень ми не побачили. Звертаюся до всіх водіїв автобусів, а також перевізників. Значить, у нас зараз наближається зимній період часу, погода, дорожнє покриття, ймовірність різних ситуацій. Для того потрібно підготувати автобуси для зимнього періоду часу. Це особливо поміняти резину. В автобусі в салоні забезпечити, щоб працювали пічки, а також аварійні виходи. У Коломиї є 12 маршрутів, майже 40 у районі. Щоденно на перевезення пасажирів виїжджає 150 одиниць транспорту. Загалом населення міста і району обслуговують 480 автобусів. У нас лише є базові підприємства, це є АТП, вони мають свої маршрути, а все остальні – це є приватні підприємці, які заключають договір з АТП для того, щоб проходити обслуговування, проходити передрейсовий огляд лікаря-механіка. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. Про що поговоримо далі? Коротко. Районна влада шукає приміщення для дітей з особливими потребами. Дитяча лікарня отримала у подарунок стерилізаційне обладнання на суму понад 230 тисяч гривень. Допомогти 11-річній Діанці Ковальчук із Дебеславців вирішили однолітки. 200 років з дня зародження освіти в Отині відзначили на Коломийщині. Малеча району розфарбовувала медяники їстівними фарбами, а цвіт кульбаби у Коломиї до Писанкової з концертом завітав популярний івано-франківський етно-фольк-рок-гурт. Тепер про це детальніше. Марії Сазоновій 94 роки, і вона пережила страшні часи Голодомору. Жінка-уродженка Полтавщини. Мешканці того краю на собі гостро відчули тиранію тодішньої влади і жахливі муки голоду. Пройшло 84 роки. В пам'яті залишилося, мені здається, що кожен день із тих голодних років. 32-й рік – це був рік, коли наша багатодітна сім'я
повністю розпалося. Нас було тоді в сім'ї 5 дітей. Одну дочку, верніш мою сестру, взяла тітка. Одна вийшла заміж, всі остальні були вдома. Але ніяких запасів не було. І батька спочатку, а потім і матір посадили в тюрму. І нас залишилося троє. Одна старша ще перед тим померла, бо вона з'їла не те, що можна було їсти. І у великих муках, свідомо, вона кричала дуже, а ми зі страху не знали, що робити, вона померла. Нас залишилося троє, найстарший було 12 років, найменшому йшов 5-й рік. Ми їли спочатку лушпину картопляну, жарили її на плиті і їли. Але кінчилася і лушпина, не було нічого. Потім дітей забрали до переповненого інтернату. Там вони захворіли, і ще одна сестра пані Марії померла. Як вижили у тому пеклі, жінка досі не розуміє. Каже, певно, допомогла лише віра у те, що щось зміниться. Ця віра давала сили вижити і в німецьких концтаборах, де Марія Сазонова теж настраждалася. Очевидець у тих жахливих подій запросили у Центральну районну бібліотеку. Тут провели годину пам'яті, де вшанували жертв Голодомору. Кожного року, 4-ту неділю листопада, за указом президента України, ми відзначаємо День пам'яті жертв Голодоморів в Україні. Сьогодні ми говоримо про страшні трагедії того часу, які відбувалися на Україні. Це Голодомори 1921-22 років, 1932-33 років, 1946-47 років. Трагедія, яка викосила понад 10 мільйонів українських життів. Особливо важко переглядати сторінки історії там, де говориться про Голодомор. Бо кажеться, що немає страшнішої смерті, як голодна, повільна смерть від голоду. У бібліотеці експонується виставка робіт на тему Голодомору, а незабаром буде презентація книги про голод наприкінці 40-х років минулого століття. А Марія Сазонова, яка пам'ятає кожну хвилину, проведену в голодних муках, просить людей цінувати кожну крихту хліба. Я думаю, треба розуміти тих, які не мають, в яких зараз не вистачає, або безробітний, або пенсіонер, і від пенсії до пенсії не вистачає, щоб могли поділитися з ними, бути дуже і дуже економними, цінувати те, що ми маємо, цінувати кожну скибку хліба і картоплину, не розфиркувати. Мені один раз було дуже прикро, я побачила на тротуарі булку, гарну таку булку. І люди йшли і обминали. Мені аж так згадалося. Згадалося мені 33-й рік, коли в нас не було ні кусочка хліба. Особливим дітям особливі умови. Постанова Кабінету міністрів зобов'язала органи місцевого самоврядування створити інклюзивно-ресурсні центри. Це комунальний заклад для дітей з особливими потребами, де відбуватиметься лікування та розвиток цієї категорії населення. У Коломийській районній раді депутати такий центр створили, тепер для нього треба знайти приміщення. У рамках виїзної наради районні керівники оглянули можливі варіанти, де можна розташувати такий центр. Наразі вивчають 3 будівлі. На Коломийщині на диспансерному обліку є понад 18 тисяч дітей, з них більше 400 мають статус інваліда. Для таких дітей підготували зміни в законодавстві. Уряд ухвалив рішення щодо створення інклюзивно-ресурсних центрів та затвердив положення про їхню діяльність. Центр є установою, що утворюється з метою забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами від 2 до 18 років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти, в тому числі у професійно-технічних навчальних закладах. Також надання їм психолого-педагогічної допомоги і забезпечення системного кваліфікованого супроводження.
розповідає головна освітянка району Галина Микитюк. Постановою 12 липня надано повноваження органам місцевого самоврядування забезпечення розвитку і навчання таких діток з особливими освітніми потребами. Раніше цим займалася обласна медико-психологічна консультація. З 1 січня 2018 року має такі повноваження тільки район. І тому сесію районної ради утворено інклюзивно-ресурсний центр Коломийської районної ради, який буде надавати психолого-педагогічні, корекційно-розвиткові і здійснювати супровід діток з особливими освітніми потребами. Тепер районна влада має знайти приміщення, де б розташувати інклюзивно-ресурсний центр. Тут будуть надавати консультації, певні медичні і реабілітаційні послуги. Крім того, проводити комплексну психолого-педагогічну оцінку для визначення форми навчання. Приміщення має відповідати певним санітарним вимогам, наприклад, знаходитися у доступному місці. Обов'язково має бути пандус для інвалідних візків, розповідає методист районного управління освіти Роксоляна Гашинська, яка наразі виконує обов'язки директора новоствореного інклюзивно-ресурсного центру. Приміщення має бути прийомна, в приміщенні має знаходитися консультативні кабінети лора, практичного психолога, дефектолога, лікувальної фізкультури. Відповідно, така ж кількість має бути і корекційно-розвиткових кабінетів, там, де будуть вони отримувати корекційну допомогу. Приймальна має знаходитись наближено до санітарного блоку, де в разі чого мама може з дитиною зайти. Наразі Коломийська районна рада розглядає три приміщення для розташування інклюзивно-ресурсного центру. Це клуб медиків, колишня медбібліотека, а ще центр переливання крові. Але то другий поверх, тому це незручно. Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК. Коломийська дитяча лікарня отримала у подарунок стерилізаційне обладнання на суму понад 230 тисяч гривень. Закупив обладнання благодійний фонд «Допомагати просто» Приватбанку. Це вже не перше устаткування, яке дарує фінансова установа медичним закладам Коломиї. Нещодавно і військовий госпіталь отримав вартісне обладнання. Стерилізаційне обладнання в лікарні потребує постійного оновлення, пояснює головний лікар Коломийської дитячої лікарні Олег Токарчук. Адже його використовують ледь не кілька разів на день. Відповідає за інфекційну безпеку пацієнтів, наголошує лікар. Це те обладнання, яке відповідає за безпеку, за інфекційну безпеку в операційній, перев'язочній, маніпуляційній та в інших точках. Це реанімація ціла залежить від цього обладнання. Востаннє у дитячій лікарні стерилізаційне обладнання оновлювали 6 років тому. За цей час і медичний автоклав, і стерилізаційні шафи вже вичерпали свій ресурс. А без цього обладнання лікарня не може функціонувати повноцінно, наголошує Олег Токарчук. У нас сьогодні буде автоклав ВК-сотка, це великий автоклав, який повністю під потреби нашої лікарні буде його вистачати. І 4 сухожирових шафи, 2 80-ки і 2 40-ки. Сухожирові шафи вже приїхали, автоклав проходить останні перевірки, бо там ця посудина працює під високим тиском, манометрів, термометрів, і вони вже пакують, мабуть, вони відзвоняться сьогодні, що відправили його до нас. Новітнє стерилізаційне обладнання подарував дитячій лікарні «Приватбанк». При фінансовій установі з 2011 року працює всеукраїнський благодійний фонд «Допомагати просто», розповідає директор Прикарпатського регіонального управління «Приватбанку» Юрій Акуленко. За час діяльності фонду було зібрано майже 60 мільйонів гривень благодійних внесків від клієнтів «Приватбанку». Їх усіх витрачають на допомогу важкохворим діткам, дітям-сиротам, людям, які постраждали від стихійних лих. Також у спектрі діяльності фонду допомога українській армії та її бійцям. Завдяки нашим громадянам, небайдужим громадянам країни, благодійний фонд з 2011 року збирає кошти. Ми вже назбирали 59 мільйонів таких грошей, і саме їх використовуємо в двох напрямках. Це допомога допомагати просто, це онкохворі діти, лікарні. І другий напрямок – це допомога АТО. І саме люди, він не знає, куди 10 гривень можна принести, але якщо це в банкоматі, в нашому банкоматі, тоді людина може свої карточки перерахувати 10 гривень, і завдяки таким небайдужим клієнтам ми збираємо саме гроші. Головний лікар Коломийської дитячої лікарні Олег Токарчук втішений, що сьогодні в Україні існує соціально відповідальний бізнес, такий як «Приватбанк». Насправді не всюди зрада, і я дуже радий, що існує такі поняття, як соціально відповідальний бізнес. І коли я більше півроку тому почув про таку ініціативу «Приватбанку», як закупівля медичного обладнання для лікувальних закладів, я зразу ж до них звернувся. Такого великого обладнання за кошти спонсорів і меценатів за останні роки не було.
До слова, це не перша допомога для коломийських медичних закладів. Від Приватбанку нещодавно обладнання отримав і обласний військовий госпіталь у Коломиї. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК. Допомогти 11-річній Діанці Ковальчук із Дебеславців вирішили однолітки. Учні Матеєвецького навчально-виховного комплексу організували благодійний ярмарок домашньої випічки. Усі зароблені кошти віддали на потреби сім'ї Ковальчуків. Нагадаємо, Діанці Ковальчук терміново було потрібно зробити повторне шунтування головного мозку. Коштів на це сім'я не мала. Після сюжету в ефірі нашого телеканалу потрібну суму для операції небайдужі таки перерахували. Зараз дівчинка вже пройшла реабілітацію і почувається значно краще. Наша знімальна група відвідала сім'ю у Дебеславцях. У серпні цього року у подіях ми розповідали про сім'ю Ковальчуків, що мешкає у Дебеславцях. У цій невеликій скромній хатині у Дебеславцях живе сім'я Ковальчуків. Мама із донечкою. Діанці 11. Дівчинка народилася 7-місячною з важкою недугою. Лікарі жодних прогнозів на життя не давали. Дівчинці Діані терміново потрібна була операція, повторне шунтування головного мозку. І лік йшов не на тижні чи дні, а на години. Нам у Франківську сказали, що є ще запас, що не треба їхати. Але я все ж таки бачила по дитині, що вона... Не чула, не бачила вже того, що падала. Сім'я не мала коштів навіть на обстеження, щоб звернутися до медиків. Однак після виходу в ефір та публікації в інтернеті сюжету за тиждень глядачі НТК та усі небайдужі надіслали на рахунок жінки більше 100 000 гривень. Дуже гарно відгукнулися. Дуже до тижня. Так, до тижня. Та йшли смски, йшли. Було й 10 000 на одну смску, щось 3 рази. Ну, скільки хто міг. Дуже гарно відгукнулися люди на байдужі. Дякуємо, дуже гарно, дякую. Щоб ніхто не хворів. Отримавши кошти, Діанка з мамою поїхали до Києва в інститут нейрохірургії, де, власне, їй і провели операцію. Головку збрили. Оцей апарат стоїть. 30 000 коштує сам апарат. Дуже важка була операція, тому що лікарі не йшли на таку важку операцію. Бо апарат вже той розпався у дитині. Зараз дівчинка почувається набагато краще, ніж кілька місяців тому. Пройшла період реабілітації у клініці і вдома. Добре вже, слава Богу, вже того нема, що було. Вже не чую. Ну, чую, як він трошки працює, бо то ще трошки незвично. Та як бигулька якась у голові стояв. Але вже нема того, що було, вже слава Богу. Усі кошти сім'я витратила на лікування. 100 000 вистачило на операцію, обстеження та навіть реабілітацію. Зараз живуть фактично на соціальні виплати з держави. Тому, дізнавшись про скрутну ситуацію, вирішили не залишитись осторонь сусіди з Матеївців. А саме педагоги та учні Матеєвецького навчально-виховного комплексу, розповідає директор установи Марія Курбутяк. В рамках тижня доброти і толерантності у закладі вирішили організувати благодійну акцію або зібрати кошти для потреб сім'ї Ковальчуків. Долучились і діти, і батьки, і педагоги. Спортивна зала була переповнена різними солодощами, випічками домашнього приготування. Ця акція для них була проведена вперше. Діти знали, для кого вони збирають кошти. І, бо вони були глибоко вражені тим, в якому стані перебуває ця дитина. Тому я думаю, що в рамках тижня доброти, в рамках тижня толерантності, якийсь елемент тієї доброти, те, що треба робити добро, і це добро відгукнеться, віддасться сторицею, залишилося в наших серцях, у серцях наших дітей. У підсумку зібрали 5 660 гривень, які й передали Діанці. Не стояли осторонь і держслужбовці Матеєвецької об'єднаної територіальної громади на чолі з Петром Книшуком. Вони передали найнеобхідніші продукти для сім'ї. Хочу подякувати ініціаторам та організаторам такої акції, тому що саме такі акції вони виховують у дітей милосердя, доброту і навчають берегти здоров'я, берегти і турбуватися про інших. Тому я думаю, що такі акції будуть продовжуватися і надалі, і Матеєвецький НВК дасть добрий початок, буде прикладом іншим закладам освіти. Бо не одна така дитина, не одна така людина проживає у нас на території громади, і тому один, як кажуть, в полі не воїн. А завдяки таким людям, які бачать це і хочуть допомогти, ми
будемо мати можливість підняти людину, допомогти їй в будь-якій ситуації, не тільки здоров'я, а й інших таких життєво важливих, таких складних ситуаціях. До слова, підтримували Діанку і односельці, зокрема однолітки з Дебославцівської школи, розповідає директор установи Мирослав Николайчук. З першого року навчання ми їй завжди допомагали. Робили різні акції, навіть в селі, збирали кошти. Потрібно було робити операції. Було навіть, що особисто шукали лікарів, щоб добре встановити діагноз і дійсно вилікувати хворобу. Наразі Діанка готується вже йти до школи. Розуміє, що програму не наздожене, але хоче навчатись разом з іншими дітьми. Дякую всім дуже, за що, за все, бо було би, не знаю. Ольга Гереджук, Андрій Гарещук, події НТК. 200 років із дня зародження освіти в Отинії відзначили на Коломийщині. До однієї з найбільших шкіл району Отинійської завітали почесні гості, влада, духовенство, працівники та випускники школи. Для усіх підготували святковий концерт, а колектив школи з нагоди 200-ліття видав книгу спогадів вчителів і історичних розповідей, які оповідують про життя школи в Отинії з 1817 року. 21 листопада 1817 року в Отинії розпочала роботу однокласна школа при костелі. Саме цей факт вважають початком зародження освіти в Отинії. Викладали тоді латинською, а першим учителем був Йосип Захарієвич, розповідає вчитель-історик Анастасія Годованець. Через майже 7 десятиліть школу реорганізували у трикласну, згодом у чотирикласну. Ми знаємо такого вчителя, як Садок Баронч, який був вірменин, працював у нашому костелі. Монах він був і вивчив отинійських дітей. У 1935-му на базі шкіл заснували семикласну польську змішану школу. В період німецької окупації школа в Отинії не працювала. Відновила свою роботу у серпні 1944-го як восьмирічна, розповідає директор закладу Наталія Гринів. У 70-х роках тут навчалась рекордна кількість дітей – 1200. Були класи А, Б, В, Г, Д, Е. Не було таких середніх шкіл у цих селах, як Сідлище, Молодилів, Горилівка. Всі діти з цих сіл приходили в нашу школу. Крім того, що вони доїжджали, у нас ще на території школи був гуртожиток, де діти проживали і одночасно навчалися в нашій школі. Тоді постало питання про добудову шкільного приміщення. Із 1986 року школа набула сучасного вигляду. Щоправда, з роками тут провівся не один ремонт. Утеплили фасад, замінили вікна, а ще розпочали перекривати дах. Сьогодні багато в школі вже зроблено, ми бачимо. Залишаються проблеми частково перекрити дах. Звичайно, що як опорні школи буде потребуватися обладнання необхідне шкільне, яке над цим будемо працювати. І ми вже сьогодні працюємо, рухаємося. Нещодавно школа отримала новий шкільний автобус. Я думаю, це також є підтримка. Отинійська школа – одна з найбільших на Коломийщині, розрахована на 1200 учнів. Наразі тут навчається понад 800 дітей. З ними працює майже 80 педагогів. Головна освітянка Коломийщини Галина Микитюк наголошує, що ця школа не лише у лідерах за кількісним показником, а й за якісним. Дійсно, у них є відповідні кваліфіковані педагогічні працівники, які забезпечують рейтинг школи на рівні району, найвищий на рівні області. Теж найсолідніший, і їхні учні є призерами четвертого етапу олімпіад, тобто всеукраїнського щорічно. У недалекій перспективі отинійська школа має стати опорною школою. Тут навчатимуться діти із сусідніх сіл. Тому основне завдання зараз – забезпечити заклад достойною матеріально-технічною базою, продовжує Галина Микитюк. Ми над цим працюємо, ми віримо в те, що як тільки об'єднається дана громада, то ця проблема стане необхідною, оскільки вже з 28 вересня всі школи вони переходять на самостійне фінансування. А це означає, що якщо отинійська школа себе профінансує, то інші школи менше мають ставати філіями, так би мало бути. І, в принципі, це є питання на часі, над чим працює управління освіти, щоб забезпечити рух до створення освітніх округів і опорних шкіл. До 200-літнього ювілею готувались по-особливому. Зокрема, видали книгу про освіту в Отинії. Там вмістили спогади вчителів та випускників. А ще чимало історичних фактів, які розповідають про життя отинійських шкіл продовж двох століть. Щоб книга побачила світ, прагнула нині покійна багаторічна очільниця освітньої установи Ольга Матковська. Це була її мрія. Вона мріяла про те, щоб відбулося таке свято, щоб була видана дана книжка. У
У день ювілею в Отинійській школі по-особливому урочисто сюди завітали поважні гості. Влада, духовенство, прийшли вчителі, пенсіонери, які пропрацювали в навчальному закладі не один десяток років. Марія Іванівна викладала тут математику більше як 30 років. Сьогодні до рідних стін завітала з особливим трепетом. Наші учні стали вчителями, якого ми не зустрінемо, всі наші. І нам приємно сьогодні, з великою радістю ми прийшли. А вчитель-пенсіонер Ірина Михайлівна в цій школі і сама навчалась, і згодом навчала інших дітей української мови. У дружній сім'ї шкільній я пропрацювала 35 років тут. Було мені дуже приємно, і я з великим натхненням йду, хоч мені важко. Завітали на свято і поважні випускники. Депутат обласної ради Олександр Левицький навчався тут 9 класів з 1986 року. Цей період життя пригадує з приємною ностальгією. Коли я вчився, то ми перше просто не знали про те, якою тривалою є освітянська справа на нашому терні. Ми розуміли, що існувала і до того можливість у дітей вчитися, але не було таких доконаних документальних фактів. Ой, всі були улюблені: хімія, математика, англійська, історія, фізика і українська. А малювання не дуже здібний був, і тому терпляче до мене ставився Михайло Михайлович Мандзюк, бо я не був здібний до малювання. Отинійські школярі та дошкільнята підготували для усіх святкове дійство. Моя земля. Ювілею згадували попереднє покоління вчителів та учнів, а сучасникам бажали успіху, достатку та сили, щоб виховати не одне покоління в стінах Отинійської школи. Ольга Гериджук, Андрій Гарещук з Отинії для телеканалу НТК. Джерело надій. Перший регіональний фестиваль-конкурс мистецтв відбувся у Коломиї. В ньому взяли участь талановиті співаки, танцівники, музиканти з усієї Івано-Франківської області. Вік учасників від 4 до 35 років. Талановитих Прикарпаття оцінювало компетентне журі. Конкурсу «Джерело надій» 6 років. За цей час уже проведено 30 всеукраїнських, 10 міжнародних та кілька регіональних конкурсів. І ось тепер у Коломиї перший регіональний фестиваль, розповідає президент мистецького дійства Світлана Кузьменко. У нас сьогодні дуже багато учасників, дуже багато колективів, понад 500 беруть участь, зголосилися. Мені дуже приємно, що відгукнулися, що ризикнули, так не знаючи фестиваль. Ну, не всі, я впевнена, що не всі знають, зараз будуть знати вже всі. І зголосилися приїхати і взяти участь у фестивалі «Джерело надії». Дуже приємно. З кожним роком рівень майстерності учасників фестивалю «Джерело надій» суттєво зростає, каже Світлана Кузьменко. Конкурсанти надзвичайно талановиті, обдаровані, а ще постійно вдосконалюються керівники. А це дає свої результати. І прикарпатці взагалі особливі, вони завжди вражають і костюмами, і неймовірними постановками та хореографією. Кожним роком діти, ви знаєте, настільки професійними вже стали, і мені подобається, що керівники дуже відповідально відносяться до постановок, до репертуару, який дають дітям. Ви знаєте, нещодавно я провела відбірковий регіональний в Чернівцях, і дуже багато дітей отримали гран-прі. Вони всі, переможці гран-прі, їдуть вже в Київ на міжнародний фестиваль. І вони всі приїхали в Київ, і просто там теж всі зайняли гран-прі. У вас дуже колоритні костюми, дуже колоритний репертуар. І знаєте, для Києва це, коли приїжджають колективи з Західної України, вони просто сидять дуже і дивляться на це все з відкритим ротом, як то кажуть. На сцені розмаїття костюмів і справжніх талантів. Тут і співають, і танцюють, оцінюють конкурсантів компетентне журі, до складу якого входять провідні спеціалісти, авторитетні фахівці у галузях музики, вокального жанру, хореографії, відомі діячі культури та мистецтв, педагоги. Очолила журі заслужений працівник культури
балетмайстер, етнограф, керівник всесвітньо відомого ансамблю танцю «Покуття», почесний громадянин Коломиї Дана Демків. У журі до нас сьогодні приїхали з Києва головний балетмайстер прикордонної служби України, викладач з училища Глієри, солістка Чернівецької філармонії, викладачі з музичної школи імені Воробкевича, голова спілки Буковини з Чернівців. У нас сьогодні, ви знаєте, я говорю, у мене мурахи по тілу, у нас буде головою журі, мені дуже приємно, це ваша почесний громадянин Коломиї Дана Демків. Я люблю свою роботу, я люблю цим займатися, я живу цим. І знаєте, коли закінчиться фестиваль, дуже сумно стає, коли дивишся по сцену, всі роз'їхались. І тому для мене це не проблема. Єдина проблема, звісно, для керівників і дітей, і батьків, тому що, на жаль, ніхто, держава не хоче допомагати. І фестиваль проводиться за благодійні внески, які вносять батьки. Звісно, було б ще більше учасників. На жаль, є дуже талановиті діти, які не можуть внести, да, благодійний внесок. І не беруть участь, а таких дітей треба брати і помічати. У мене дуже багато дітей беруть участь безкоштовно з багатодітних сімей, діти-сироти. І якраз серед них є дуже багато талановитих дітей, які потім приїжджають до мене на міжнародний фестиваль. Печиво дитячими руками малеча Коломийщини розфарбовувала медяник її сівними фарбами. Діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, а також малеча, яка опинилася у складних життєвих обставинах, вчилися виготовляти кондитерські вироби. Про усі тонкощі цієї справи розповідала фахівець Руслана Боднарук. 9-річна Вікторія вперше в житті виготовляє кондитерський виріб. Та ще й який? Медово-імбирний пряник у вигляді сніжинки. Наношу глазур на печиво. Дуже цікаво. Усі інгредієнти дуже смачні. У цьому вже переконався Любомир Затиніїв. Глазур дуже солодка. Діти власноруч розфарбовують медяники спеціальними фарбами, які не шкідливі, розповідає Руслана Боднарук. Знана майстриня з виготовлення таких їстівних шедеврів. Прошу тобі пензлик, макаєте сюди у голубу фарбу. Багато не потрібно давати, бо якщо ви дасте багато, вас все порозтікається. Оце не добре. Такі майстер-класи для дітей кондитерка проводить часто. Каже, залюбки ділиться знаннями та досвідом із малечею. Я випікаю медові імбирні пряники, приношу на майстер-класи цукрову, кольорову глазур, різні посипки. Дітям дуже подобається саме очі малювати, щоб це були живі пряники. Смачні сніжинки діти зможуть з'їсти, подарувати близьким чи прикрасити таким медяником ялинку. Це найкращий, напевне, подарунок солодкий до новорічних свят. Навчитися робити кондитерські дива мали нагоду діти – сироти, позбавлені батьківського піклування, а також малеча, яка опинилася у складних життєвих обставинах, розповідає начальниця служби у справах дітей Коломийської РДА. Марія Обишак каже, можливо, такі майстер-класи комусь із діток допоможуть навіть обрати професію. Навчилася виготовляти такі гарні пряники, приємно, корисно вони провели час, зацікавилися цією справою. Захід відбувся в рамках відзначення Всесвітнього дня дитини. Вогонь, що палає й досі. У мистецькому центрі «Світовид» відбулася дещо неординарна акція – презентація одного полотна. Картина називається «Живий смолоскип». Присвячена робота пам'яті Василя Макуха. Автор проєкту – місцева самобутня малярка Емілія Бережницька. Тему продовжить Василь Нагірний. 6 листопада минуло 49 років від дня героїчної смерті Василя Макуха. Днем раніше, 5 листопада 1968 року, в самому центрі Києва на Хрещатику Василь Макух здійснив акт самоспалення. Живим факелом він пробіг вулицею, закликаючи земляків до боротьби за незалежну вільну Україну та незалежну і вільну від окупантів Чехословаччину. Ця людина пішла з життя за теперішній, можна казати, час, за такі великі, високі ідеї, покинула сім'ю, покинула світ цей, протестувала, і так жорстоко протестувала, і я ні в школі не чула за це, ніде не чула. Життя Василя Макуха, уродженця Львівщини, це самоосмислена і цілеспрямована дорога, якою він йшов невідступно, незважаючи на каторгу, допити, знущання і переслідування. Потужний імпульс до боротьби
Внесли події серпня 1968 року, коли військо так званого мирного Варшавського пакту окупувало Чехословаччину. Свій вибір Василь Макух зробив без вагань. Наш земляк прагнув привернути увагу сучасників до підневільної русифікованої України та до окупованої радянським режимом Чехословаччини. Я намалювала цю картину. Вона ще ніде не була. Я її не могла показувати, бо треба було мати привід, бо на будь-яку виставку цю я не могла її показати. Життя Василя Макуха не врятували, але його вогонь палає й досі. Про цей героїчний вчинок, про небувалий у новітній європейській історії український живий смолоскип заговорив світ. Дізналися про нього і в Чехословаччині. Услід за Василем Макухом встав до бою за нашу і вашу свободу 20-річний праський студент Ян Палах. 16 січня 1969 року він підпалив себе і смолоскипом пробіг головною Вацлавською площею столиці Чехословаччини, щоби продемонструвати відкритий протест проти радянської окупації. Щороку, в день загибелі Яна Палаха, чехи збираються на Вацлавській площі Праги. Вони згадують і українського героя, який захищав незалежність України і незалежність їхньої батьківщини Чехословаччини. 14 листопада – день народження Василя Макуха. Йому б виповнилося 90 років. Група чеських активістів виступила з ініціативою присвоїти одній із праських вулиць його ім'я. Наразі в Києві про героїчний акт самоспалення Василя Макуха нині згадує пам'ятна таблиця, встановлена на вулиці Хрещатик. Цвіт кульбаби у Коломиї до Писанкової з концертом завітав популярний івано-франківський етно-фольк-рок-гурт. Відбувся концерт напередодні 10-ліття творчої діяльності групи. З цієї нагоди організовують тур Прикарпаттям. Коломия – перше місто, де виступили музиканти. Всі хітяри. Королева баба як баби, рижа, хуліганка, шуба пісець. Це далеко не увесь перелік пісень, які лунали для коломиян того вечора. Це вдруге популярний івано-франківський етно-рок-гурт «Цвіт кульбаби» виступає з концертною програмою «Коломиї». Фронтмен гурту Василь Марущак каже, завжди чекає зустрічі з прихильниками у Писанковій. Ми готові на всі 100, як ви бачите, ми підготувалися так, як в тур, бо це як до 10-річчя «Цвіт кульбаби», на слідуючий рік, 1 квітня, в нас 10 років, і ми плануємо такий маленький тур по Україні, по містах, і починаємо з Коломиї. Це може можливо символічно. Хочемо з Західної України, навіть не з Івано-Франківська, а суто з Коломиї. Другий концерт у нас буде в Червоноград, далі Львів, Хмельницький і пішло-поїхало, а Франківськ, можливо, буде аж весною. «Цвіт кульбаби» – фольк-рок-колектив. Його створили у 2008 році у Івано-Франківську. У складі п'ятеро музикантів – акордеон, ударні, бас-гітара, акустична гітара та вокалісти. Однак це далеко не уся команда, яка працює над організацією концертів та гастролей, ділиться Василь Марущак. Ще є стільки ж людей, які працюють за лаштунками. Ми, чесно кажучи, на таких концертах ми не заробляємо. Ми робимо просто, якби, можна сказати, тобто їдемо в тур не для того, щоб заробити квитки, там якісь кошти, так, фінанси йдуть, спонсорів немає, ми самі якось це все справляємося, але воно потім відкуповується другими шляхами. Майже дві години зі сцени лунали запальні авторські композиції, переспіви улюблених народних пісень, виконали і ліричні твори. Зокрема, пісню «Козак», яку присвятили усім, хто захищає Україну на Сході. Також «Цвіт кульбаби» запропонував коломиянам прем'єру – нову пісню «По барабану».
Концерт у Коломиї – перший в рамках всеукраїнського туру, присвяченого десятиліттю гурту «Цвіт Кульбаби». Наступне місто, де виступить колектив – Червоноград. На території області від 28 листопада до 1 грудня триватимуть командно-штабні навчання щодо дій органів управління та сил цивільного захисту у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій. Під час навчання буде відпрацьовуватися оповіщення населення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій. Довгі, уривчості, звучання сирен, встановлених на території населених пунктів підприємств або мережею радіомовлення, означають попереджувальний сигнал. Увага всім! Почувши цей сигнал, необхідно увімкнути радіо, телевізійні приймачі для прослуховування термінового повідомлення. Також будуть проводитися навчання з відпрацювання дій рятувальниками і аварійно-відновлювальними службами при виникненні надзвичайних ситуацій. Прохання зберігати спокій та бути уважними при пересуванні спеціальної техніки. Шановні краяни, якщо ви опинилися у надзвичайній ситуації або ж вам просто стало про неї відомо, дзвоніть за телефоном 101. Це вся інформація у нашому випуску. Ми підбили свій рідний підсумок за тиждень, що минає. Якщо ви не встигли подивитися, заходьте у інтернет за адресою потрійне www.ntk.tv.ua або ж традиційно слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяєво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Вже з понеділка тут працюватимуть мої колеги. Ви шануйтеся, будьте здорові і усім нам миром!